В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Сьогодні, 26 червня, о 9:13 на електронну пошту ДСНС надійшло повідомлення про замінування ряду будівель і стратегічних об'єктів у Миколаєві. Миколаївської обласної державної адміністрації, готелю «Інгул», Варварівського мосту, торгівельно-розважального центру «Магеллан» на проспекті Героїв України, супермаркету «Новус» на вулиці Космонавтів, сауни «Пальміра», музеї суднобудування і флоту, Чорноморського суднобудівного заводу, товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаїв Птахопром». Інформацію підтвердив речник ДСНС Артем Вагін. Адміністрація готелю «Інгул» про мінування дізналася о 9:40. На місці працювали рятувальники, поліцейські, кінологи. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. Згідно з планом евакуації, рятувальники вивели людей із приміщення Миколаївської обласної державної адміністрації. Перевірка тривала 40 хвилин, вибухівки не знайшли. Сьогодні у Корабельному районі міста учасники громадської організації «Друге дихання» організували акцію «Намалюй життя в любові, Україна». Гроші на фарбу, щітки та трафарети виділені організацією «Друге дихання». До акції долучилися 5 працівників від управляючої компанії «Місто для людей», 8 людей від організації «Друге дихання», 4 працівники Корабельного районного відділу філії Держустанови «Центр пробації» та 4 людини, що стоять в обліку у центрі пробації. Владислав Герасименко, інспектор відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Миколаївської області, говорить, що поліція також долучилась до акції. На заході двоє поліцейських. Віктор Петренко, представник громадської організації «Друге дихання», говорить, мета акції – ліквідація написів, інтернет-адрес, пов'язаних із продажем наркотиків. Як показує практика, часто написи наносять на фасадах багатоповерхових будинків, де живе велика кількість людей. Ну і ми стикаємося з цим дуже часто. На 5-9 поверхівках дуже багато написів, щоб наша молодь, діти наші менше бачили цих інтернет-адрес. Тому що зараз вільний доступ, у всіх є доступ до інтернету, у всіх є гаджети і нескладно знайти, набрати, подивитися, що це, для чого це і навіщо це приймають і вживають. У Нацбанку показали нову купюру номіналом 1000 гривень. Подробиці у матеріалі. На ній зображений вчений Володимир Вернадський, а на задньому боці – президія Національної академії наук України. За словами голови Нацбанку Якова Смолія, в обіг 1000 гривневу купюру введуть з 25 жовтня. Завдяки змінам, які сьогодні презентуємо, середня кількість монет на одного українця зменшиться майже вдвічі, а банкнот – майже на третину. Як наслідок, готівкові розрахунки та заощадження стануть простішими. Причина друга – економічна доцільність. З огляду на зростання рівня доходів і цін, в українців вже фактично відпала потреба в дрібних монетах і натомість з'явилася потреба в банкноті вищого номіналу, ніж 500 гривень. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин о 17:00.